Вже фермерам потрібно сіяти, а поля дуже в такому стані засміченому різними залишками війни. Фермери бояться заходити на поля, бояться робити посівну. Щоб це питання вирішити, ми перевіряємо поля на наявність вибухонебезпечних предметів. Якщо знаходимо, то знищуємо. Забираємо всю грязь, яку вони сюди нам накидали. Багато нових мін. Книга інженерних боєприпасів. Все, що в ній є, все знаходиться тут, навіть більше. Різноманітні РСЗО, град, ураган, смерч, некеровані ракети, які випускались з гелікоптерів, міни протипіхотні, ПОМ-3, ПОМ-2, деякі поля були прям засіяні цими мінами. Максимально, скільки ми знаходили мін, це було одне поле по формуляру, до речі, в якому було написано 100 мін, ми зняли 1043 міни. Взагалі, обично там від 10 до 200 мін було на полях. Мінний шлагбаум із протитанкових мін виходить прямо в поле. Там багато. І дуже багато ліпістків. Якщо бачите один, то десь може бути ще. Напав. Де його? А, його і не видно, я вони йду, не бачу. От ще один. Навіть на одному полі ми зняли ДКРП. Це такий канат з вибухівки. Вистрілюється для прокладення проходів у мінних полях. Оце пластична вибухова речовина. Ось це отут гексоген. І все разом дуже потужна вибухівка. Також у нас вже є досвід підриву авіабомби ФАБ-500 ШП. Бойова частина була знайдена і знищена на полі у фермера. Вогонь! Тут було дуже багато ракет, які не вибухнули. Вони зустрічали в землі і настільки глибоко, що трактором ми не могли витягнути, викопати його нереально. І ми всередину вставляли подовжений заряд, зарядом їх розривали. Вогонь! Сьогодні були знайдені танкові снаряди 125 мм, снаряди 122 мм, одна мінометна міна. Ми зняли також мінний шлагбаум, три міни ТМ-62. Фермери налаштовані дуже ефективно з нами працювати. Якщо треба трактор, то приїжджає трактор. Якщо треба екскаватор, то приїжджає екскаватор. Вони навіть самі щось знаходять і кажуть: хлопці, ми там знайшли оте-оте, підійдіть, зробіть. Тільки можемо, допомагаємо. Ось навіть вас чекали, от ви під'їжджали. Люди підбіжали, ми швидко підійшли, тому що там вони попросили подивитися, чи небезпечно. Ми подивились. Все це робимо для перемоги. Хлопці, у мене крутилець. Всі розуміють, чим ми займаємось, наскільки це небезпечно, але вони також розуміють, наскільки це небезпечно місцевим людям, да, і взагалі всій Україні. Спочатку було страшно, чесно. Ну, потім мені подобалося, що допомагає людям. Люди ходять по цьому всьому. Жалко. І хочеться допомогти. Проти нас ворог, який має ресурс набагато більший. Але то, що у них немає, це воля до перемоги. Ми переможемо. Це наша земля. Слава Україні!